З речами на вихід. Який маршрут виписав депутатам Конституційний суд? І хто із них має шанс повернути свої мандати? Смерть із багатьма загадками. Що говорить слідство про загибель Дмитра Тимчука? І чи міг комусь заважати народний депутат? Ліцензія на розпусту. Боротися чи легалізувати? Що робити із тіньовим ринком проституції? Добрий вечір, я Олексій Ліхман, це «Подробиці тижня». Почнемо зі спалаху протестів у Грузії. Там намагалися взяти штурмом будівлю парламенту. Ситуація і досі залишається напруженою. Тільки з вчорашнього вечора у сутичках із поліцією постраждали близько 300 людей. Силовики застосували проти мітингарів гумові кулі та сльозогінний газ. Розганяли людей справді жорстоко. Що стало причиною протестів та чому ці події можуть круто змінити політичні розклади в Грузії, з'ясовували мої колеги. Гаряча ніч у Тбілісі із політичним підтекстом і революційним запалом. Бійки та штурм парламенту не тільки під грузинськими, а й під українськими прапорами. І жорстка відповідь силовиків. Постраждалих понад 200, затриманих ще більше. А все почалося через російських делегатів. Вони прибули на міжпарламентську асамблею православ'я, яка мала відбутися у стінах грузинського парламенту. Та закінчилася на вступній промові. Бо виголосити її взявся депутат Думи від комуністів Сергій Гаврилов із крісла спікера. Грузинська опозиція обурилася, мовляв, це наруга над парламентом. Росіян попросили з парламенту та ще й облили водою. Делегація поспіхом виїхала до готелю і так само квапливо вилетіла в Москву. Тим часом на вулицях на заклик опозиції почали збиратися мітингарі із антиросійськими гаслами. Розлючені, що росіяни, які окупували їхні території, Абхазію та Південну Осетію, досі так вільно почуваються в Грузії. Росія окупувала 20% Грузії. Росія проводить етнічні чистки на цих територіях. І тут члени Російської Думи. Виникає питання, для кого Дума – чинний парламент? Чому ніхто цьому не завадив? Соромно, що грузинський уряд дозволив ворогу, російським окупантам, зайняти крісло спікера. Це сигнал для суспільства. Так багато людей на мітингу – це наслідок безвідповідальності урядовців. І вони за це поплатяться. Зухвалість російського депутата – лише привід. Люди незадоволені владою. У цьому впевнився і наш співвітчизник Тарас Хімчак, який напередодні був під стінами парламенту. Більшість людей, які туди прийшли, вони незадоволені політикою теперішнього уряду. Вони вважають, що теперішній уряд якби продається Росії. Там були абсолютно різні люди, багато студентів. Тому й заклики опозиції швидко перетворилися на політичні. Вимагали відставки спікера, керівництва МВС і Служби безпеки. Усіх, хто допустив присутність в Україні одіозних іноземних діячів. І перший пішов, голова парламенту звільняє крісло. Грузинська мрія зі свого першого дня при владі впроваджує високий рівень підзвітності суспільству і підтверджує це діями. Проявом цього є рішення про відставку спікера Іраклія Кобахідзе. І при цьому провладні політики усю відповідальність за насилля покладають на опозицію. Деструктивні політичні сили скористалися щирим протестом нашого народу і вийшли за межі закону. Реваншистська опозиція організувала насилля. Поліція діяла відповідно до закону, захищала державу та суспільство. А президент Грузії Саломе Зурабішвілі взагалі назвала протестувальників «п'ятою колоною Москви». Я б хотіла вкотре зазначити, що розкол країни і суспільства, і внутрішнє протистояння нікому не на руку, окрім Росії. У Сполучених Штатах і ЄС пообіцяли стежити за подіями в країні. Українське МЗС висловило солідарність із грузинським народом. А люди на вулицях не заспокоюються і закликають до нових протестів. Анна Філь, «Подробиці тижня», телеканал «Інтер». Судді визначилися. Указ президента про розпуск Верховної Ради відповідає Конституції. Рішення очікувалося наступного тижня, але виявилося, що суддям було не так уже й складно дійти згоди. І їхнє рішення можна назвати одним словом
дотепне. Тому що Конституційний суд не став порпатися в заявах про наявність чи відсутність коаліції, а лише констатував, що взагалі-то цей конфлікт між президентом і депутатами не можна вирішити лише з огляду на чинне законодавство. Оскільки ані Конституція, ані регламент Верховної Ради не визначають законних правил роботи коаліції. Так сталося в нашій країні, що це правова діра. Немає жодної норми, яка зобов'язувала б спікера оголошувати про розпад коаліції або якось ще описувала порядок припинення її діяльності. Та немає жодної норми, яка забороняла б президентові самостійно констатувати відсутність коаліції. Ось чому судді постановили, якщо в законах прогалина, нехай народ через вибори вирішує цей конфлікт між Володимиром Зеленським і колишньою більшістю. Усе ж таки, саме народ у нас, єдине джерело влади і народне волевиявлення здійснюється саме через вибори. Ну, а в чинній Верховній Раді, от ніби збочене змагання, як ще більше розчарувати виборців. Цілий пленарний тиждень витратили на чисто механічний і беззмістовний розгляд поправок до нового виборчого кодексу. Коли це закінчиться? Та чи встигне парламент до виборів запрацювати по-справжньому? Далі у нашому сюжеті. Щонедень депутатів у залі все меншає, хоча якщо вірити результатам електронної реєстрації, порожня зала – це лише оптична ілюзія. Зараз в залі десь 35-40 людей, зареєстровано було 299. Коли працює Верховна Рада, залежно від того, чи сесійна неділя, чи комітетська неділя, це, кажуть, від 5 до 8 мільйонів гривень на день. І ці бюджетні мільйони зараз витрачаються на імітацію роботи над виборчим кодексом. Доповідач монотонно зачитує кожну поправку, потім кожну з тріском провалюють. 90% з 4568 правок – це правки фейкові. Вони туди внесені для того, щоб затягнути процес. Мажоритарники, які старі, які прикормлені округи і так далі, які на цих же округах найбільше наживаються, але от через гречку, підкуп, деякі там адміністративний ресурс їми керують. От цим людям невигідна нова система. Коли вже підійдуть до голосування за виборчий кодекс, ми знаємо, що скопом прочитають поправки, які треба прийняти, які треба відхилити. І це буде пакетом. І тому ця вся робота зараз – це такий, знаєте, мартишкін труд. І саме через те, що всі відхилені поправки одним пакетом будуть переголосовувати за кілька хвилин до фінального рішення, спрогнозувати, яким буде виборчий кодекс, неможливо. Фактично, в правій колоночці нашої таблиці перенесена редакція першого читання. У першому читанні мажоритарки в чистому вигляді немає. Там дійсно є пропорційна система з відкритими списками. Ці поправки, особливо в частині, яка стосується виборів народних депутатів, можуть як залишити повну мажоритарку, так і залишити пропорційну систему. Тобто спектр 180 градусів. Утім, із такими темпами, як зараз, нардепи і до кінця сесії не встигнуть ухвалити нові норми. А тут ще команда президента наполегливо просить перервати виборчу епопею і взятися за кадрове питання. Про надання згоди на звільнення президентом України Луценка Юрія Віталійовича з посади Генерального прокурора України, про звільнення Клімкіна з посади міністра закордонних справ і про призначення Пристайка міністром. За регламентом перериватися неможливо. Єдиний шанс для кадрових рішень – позачергове засідання. Я як голова Верховної Ради України невідкладно призначу день і годину для проведення позачергового засідання. Але перед тим було б добре отримати рішення комітетів. Бо згідно закону, необхідно по кожному кадровому питанню рішення комітетів. Та навіть якщо президент і попросить депутатів зібратися позапланово, шансів щось ухвалити немає. Цей парламент ігнорує аргументи Зеленського. А вже ж збирали позачергове засідання, коли намагали змінити виборче законодавство. Результат же побачили. Немає жодного смислу трати сьогодні народні гроші на чергові, позачергові засідання. Чому не призначаються силовики і не починаються антикорупційні розслідування? Президент зробив тільки перший крок. Він подав до Верховної Ради подання на звільнення Генерального прокурора і голови Служби безпеки. І далі, на жаль, президент не пішов. Це дало можливість Верховній Раді, двом найбільшим фракціям, маніпулювати інформацією і заявити, що вони не будуть голосувати, поки президент Володимир Зеленський не подасть
кандидатури на призначення силовиків. Якщо президент конфліктує з парламентом, ну, зрозуміло, не буде результату, жодних законів не буде. Бути ображеними на президента у частини цього парламенту підстави є. Причина – указ про розпуск Ради, якого так не хотіли у двох найбільших партіях, що аж пішли до Конституційного суду. Але суд визнав рішення президента конституційним. Парламент не дієспособний. Парламент ізначально преступний. Парламент, приведший страну к катастрофі. Ну, яка різниця? Ну, і навіть якщо він щось розгляне, він проти розгляне. Міняйте питання. Вот, я зайшов в зал з вами вместе, от посмотрел. Чек 30 в залі, опять написано 100, там сколько, 300 з чем-то, та же самое вранье, та же самое все. Эта рада, безусловно, незаконна, і відсутствие коаліції, я говорю, з 16-го года. Та й усі в парламенті, і ті, хто вірили у вибори влітку, і ті, хто сподівався на осінь, уже давно та активно беруть участь у кампанії. І пишуть не законопроекти, а агітаційні програми, позираючи на рейтинги. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Василь Міновщиков. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Список поки що не розглянутих законопроєктів від Зеленського у чинній Верховній Раді поповнився ще одним пунктом. Глава держави пропонує запровадити і відповідальність за неперсональне голосування депутатів, а також за прогули. Тексту законопроєкту ще немає, але раніше представник президента наголошував, що це може бути навіть кримінальна відповідальність. Ішлося про штрафи у розмірі до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто 85 тисяч гривень, що найбільше, це за голосування за інших депутатів. Та громадські роботи за прогули. Ну що ж, побачимо, чи готові депутати хоча б колись проголосувати за такі покарання для самих себе. Одна з найпомітніших трагічних новин цього тижня – загибель Дмитра Тимчука, члена фракції Народного фронту та координатора групи «Інформаційний спротив». Тимчук став відомим 2014-го і спочатку війни. Його діяльність із пошуку та оприлюднення фактів втручання російських військовиків справді важко переоцінити. Чому загинув Тимчук та що вже встановило слідство? Відповіді шукав Богдан Вербицький. Усе сталося тут, у звичайній багатоповерхівці в одному зі спальних районів столиці, в середу. І того ж дня о півдні з'явилася перша інформація. Смертельно поранено народного депутата Дмитра Тимчука. До під'їзду, де жив і загинув Тимчук, звісно, нікого не пускають. Там слідчі дії. Скорая прийшла, поліція, охрана. Мені ніхто нічого не каже. Я не можу коментувати нічого, тому що слідчі дії проводяться без моєї участі. Тим часом загибель Дмитра Тимчука активно коментують у соцмережах, висувають перші версії, оприлюднюють перші подробиці. Резонанс від злочину величезний. Дмитро Тимчук – депутат від Народного фронту. Він був з так званої військової парламентської когорти. Він довго працював в Міноборони, а з початку війни став особою публічною. Координував групу «Інформаційний опір». Це саме від нього українці дізнавалися і новини з окупованого Криму, і перші фронтові зведення. Группа наемников формируется прежде всего на Кавказе. Мы видим очень много как раз представителей кавказских национальностей там. Сторінка Дмитра Тимчука у соцмережах має сотні тисяч підписників. До речі, якщо подивитися на його аккаунт за останні кілька днів перед смертю, там доволі звична для Тимчука активність. Новини зі Сходу, повідомлення про російську агресію на Азові. То що ж трапилося в квартирі Тимчука 19 червня? Можливо, нещасний випадок, необережне поводження з вогнепальною зброєю, а також версії кримінального характеру в тому числі будуть розглядатися. Якщо перекласти це на звичайну мову, то версію кримінального характеру – це умисне вбивство. До речі, кримінальне провадження відкрите саме за такою статтею. Та першою версією трагедії все ж був нещасний випадок. Однопартійць Тимчука Антон Геращенко написав, що військовий журналіст чистив свій нагородний пістолет і ненароком поранив себе в голову. Я не знаю, звідки він оперує цими фактами. Ще раз кажу, вогнепальне поранення, але яким чином і навмисне, чи це необережне поводження вже після огляду місця події, огляду тіла,
заключення попереднього судового медичного експерта. Версія того, що це нещасний випадок при обращенні з оружием видвинута була женою господина Тимчука. Та на момент смерті Тимчук був удома зі своєю помічницею Аллою Коваль. На допиті вона розповіла, що Тимчук останнім часом був пригнічений через політичну ситуацію, навіть випивав, а ще ходив по квартирі з пістолетом у руках. Однак навряд чи підполковник запасу чистив би пістолет зарядженим. Постріл був саме в голову. І, очевидно, це все-таки була прицільна стрільба. Якщо ми говоримо вже про прицільну стрільбу, то тут у нас є варіанти. Або це власноруч вчинена стрільба, або це хтось зробив. Першим версію замовного вбивства оприлюднив ще один однопартієць Дмитра Тимчука Андрій Тетерук. Ще у середу він заявив, що не вірить у нещасний випадок. Щоправда, наступного дня став більш обережним. До оприлюднення офіційної версії правоохоронних органів жодних інших версій я не збираюся ані обговорювати, ані видавати як за реальні. Тому що ми вбачаємо, що ці речі мають дослідити. Дослідити потрібно ще багато. Попереду ціла низка експертиз. Крім того, поліція має вивчити і відео з камер спостереження в будинку нардепа. До слова, Тимчук жив на 25-му поверсі один. Одна квартира. Там на одному этаже одна квартира. И этаж со всех сторон закрыт. Лифт открывается, и там двери стоят. То есть ты пройти не можешь. Там двери. Ну и там, по-моему, должны быть камеры, скорее всего. Так что я думаю, что если туда кто-то проник посторонній, то я думаю, там повинно було бути заснято. Він знаходився в своєму помешканні. Якби ми з вами говорили про, скажімо, замовне вбивство, то ну, непрофесійно обирати помешкання та ще й в присутності когось із близьких. Я вважаю, що зарано виключати для слідства і версію самогубства. Версію самогубства наразі і не відкидають. В прокуратурі її вважають найвірогіднішою, а в мережі навіть з'явилася начебто передсмертна записка Дмитра Тимчука. Однак чи правда це поки невідомо. Зрештою, як і деталі загибелі народного депутата. Богдан Вербицький, Катерина Лисенко, Євген Камінський та Віталій Коваленко. Подробиці тижня, телеканал Інтер. До виборів жодних сенсацій, принаймні від НАБУ. Гучних затримань у найближчі тижні детективи не планують. Такі повідомлення з'явилися в ЗМІ. Мабуть, бюро хоче уникнути звинувачень у підігруванні тій чи іншій політичній силі під час передвиборчої кампанії. Усе ж таки топ-корупціонери і топ-політики у нас в країні, ну, це, як правило, одні й ті самі люди. Візьмешся за когось, одразу звинувачують у тому, що це політичне переслідування. Але не тільки НАБУ займається полюванням на корупціонерів. Інші органи звітують про сотні судових вироків. Кого ж спіймали? Та чи злякало це інших корупціонерів? З'ясовувала Інна Томіна. Наловили багато за ґратами одиниці. Торік тільки 6% засуджених за корупцію отримали реальні терміни. Посадили менше півсотні хабарників із майже 800. Більшість відбулися переляком і штрафами. Дійсно, коли ти береш ті цифри, там, кого було посаджено в топ-корупційних справах, це не справляє враження. Чому? Тому що, по-перше, це довготривалі справи, це ті справи, які йдуть роками, і очікувати рішення суду в таких топ-корупційних справах за, там, наприклад, рік було б не дуже доцільним. Тим часом у Генпрокуратурі запевняють, аби статистика злочинів та покарань не пригнічувала, треба змінювати підхід. Лише масові арешти не вирішать усіх проблем. Корупція – проблема номер один в нашій країні. Про це всі знають. Коли кажуть, що тебе робити, більшість говорить, треба більше саджати корупціонерів. Я думаю, що це не повна відповідь. Так, треба закривати корупціонерів, але головне – закрити джерела корупції. Та поки ані темп, ані зміст цих закриттів геть не вражають і нагадують радше імітацію боротьби з корупцією. На гачок потрапляє зовсім невелика риба, а швидше мальок. Абсолютна більшість вироків стосується якихось дуже низького рівня чиновників. Голови сільрад, там, працівники лісгоспів, причому на рівні якогось лісоруба. Стосовно справ по топ-корупції, де крадуть вагонами, відсотком ВВП, досить багато справ просто тормозилися на рівні і тормозяться на рівні судів. В Україні є безліч методів, як розсипати справу в суді. Засідання постійно переносяться, то сторона не з'явилася, то суддя у відпустці, то взагалі судити нема кому. Тож наш суд – найкращий друг корупціонера.
Буквально позавчора були оприлюднені НАБУ дані з їх 200 справ, які вони вже завершили розслідування і передали до суду. Більше чверті не мали ще підготовчого засідання. І, наприклад, деякі не мали підготовчого засідання, ну, по факту, першого засідання, більше ніж 2 роки. Усі сподівання активісти покладають лише на новий антикорупційний суд. Навряд чи хтось сяде в тюрму в найближчий час до запуску антикорупційного суду. А після запуску це ще має пройти кілька місяців, а то можливо рік, щоб суд розглянув всі докази. Але й старим судам теж готують апдейт. Ініціативу напередодні озвучив президент. Реформа останніх років не була успішною. Наша команда готує план подолання корупції в судах. І найближчим часом ми окремо його представимо. Почнемо з запуску антикорупційного суду. Та як саме долатимуть корупцію в судах, поки не уточнюють, лише заявляють, що це перший етап. Потім візьмуться за контрабанду та рейдерство, а згодом обіцяють вивести економіку з корупційної тіні. І те, і інше зараз є нормою для нашої країни. Це діагноз, але це не вирок. Будемо, обіцяю, лікувати. Вірю, що у найближчі місяці ви помітите відчутну різницю, а у наступному році ці явища перестануть бути системними. А ще в команді Зеленського всіх закликають до антикорупційної боротьби, приміром, за винагороду повідомляти про випадки хабарництва. Та головне, аби ця боротьба сама не перетворилася на чергову корупційну годівницю. Інна Томіна, Дмитро Курченко, подробиці тижня, телеканал Інтер. А от голова Ради суддів Олег Ткачук поскаржився на тиск з боку адміністрації президента. Мовляв, чиновники намагаються вплинути на голів суддів, щоб ті допомогли зірвати засідання Ради суддів за рахунок свого впливу на тих, хто делегований до Ради. Ткачук каже, що ситуація викликає у нього занепокоєння та загрожує авторитету судової влади. Називає її конкретне прізвище – заступника голови АП Руслана Рябошапки. Нібито він і намагався продемонструвати на зустрічі з заступником Ткачука можливості свого впливу. Голова Ради суддів поскаржився у Генпрокуратуру та Державне бюро розслідувань. Сам Рябошапка звинувачення заперечує. Ще одне звернення до ДБР уже від Юлії Тимошенко. Лідерка «Батьківщини» заявила про доведення до штучного банкрутства газотранспортної системи України та про спроби позбавити нашу державу контролю над ГТС. Тимошенко звинувачує в цьому чинний уряд, «Нафтогаз» і Нацкомісію з державного регулювання у галузі енергетики. Також лідерка «Батьківщини» звернулася до президента Зеленського, каже, що необхідно провести засідання РНБО з цього питання. Зараз в Україні розгортається вже завершальний етап позбавлення України нашої стратегічної, досить вагомої державної власності – це наша газотранспортна система. Дорогі друзі, мова йде зараз не про пересічний об'єкт. Мова йде про газотранспортну систему, одну з найпотужніших на європейському континенті. Цю нашу газотранспортну систему абсолютно безкоштовно, без будь-яких вирішень питань щодо завантаження нашої газотранспортної системи додатковим природнім газом, передають в невідомо кому і невідомо яке управління. Я можу вам сказати, що передача в управління – це, по суті, та сама приватизація, тільки без грошей. Володимир Зеленський цього тижня здійснив, так би мовити, подвійний європейський візит до Парижа і Берліна. Головна мета – реанімація нормандського формату для відновлення переговорів щодо війни на Донбасі. Загалом враження від візиту стримані. Великих політичних помилок не було, але не було і значного політичного успіху. Єдине, що зрозуміло, кроків до швидкого закінчення війни на Донбасі поки що не буде. Захід не хоче посилювати санкції проти Росії аж так, щоб дотиснути Москву до примирення. Ну, а президент України вкотре зауважив, що прямих переговорів із представниками так званих ДНР і ЛНР, чого відверто вимагають у Москві, не буде. Залишається мінський формат. А також сподівання, що перемови ще й у нормандському форматі допоможуть підштовхнути до конкретних рішень Мінськ. Але ось такий зміст візиту президента, політичний, майже не привернув уваги в Україні. Усі обговорювали інше. Висловлення Володимира Зеленського не так про українських жінок, як про сприйняття їх туристами із Заходу. Послухаймо.
Ви знаєте, завжди було уявлення у всіх у світі, що Україна – це перш за все сільське господарство, це шахти, це металурги. А для туристів завжди вони казали, що в Україні дуже красиво, дуже смачно і дуже вродливі люди, особливо жінки. Так, це все є, і воно залишається нашим брендом. Почувши оці слова, багато хто в Україні подумав, що президент мав на увазі не просто жіночу красу, а вульгарний образ доступної жіночої краси, що так захоплює певний тип іноземних туристів. На жаль, наша держава насправді стала одним із центрів секс-туризму, і необережне висловлювання президента спровокувало хвилю критики і обурення. Може, Зеленський і не мав на увазі нічого такого, але однаково. Треба бути уважнішим зі словами, бо саме цей скандал перекрив усі інші новини про візит президента до країн Євросоюзу. Ну, а що із самою проституцією? Тисячі українських жінок і чоловіків насправді пропонують такі послуги, і говорити про це теж потрібно. Що з цим робити? Олена Зоріна продовжить тему. Це паралельне життя. Офіційно його наче й немає. Та щойно сутеніє, вони виходять на роботу. Разный возраст, но есть уже девочки, которых 2000-х годов рождения. Есть девочки, у которых есть сутенеры, есть девочки, которые работают на себя. Маша так просить називати себе ця дівчина. Обличчя не показує. Вже 4 роки вона чатує вздовж однієї зі столичних трас у пошуках заробітку. Я сама приїжджаю, можу одразу сказати, з Донбасу. Вот, там, где война сейчас. Работаю здесь, потому что съемное жилье. У меня маленький ребеночек уже появился. За час роботи вона пережила чимало. На підтвердження показує руку у шрамах. Вот. И вот. Ну, это я вот так вот за нож взялась, поэтому шрамы вот так остались с этой стороны, где лезвие. Погрози і напади трапляються часто з боку сутенерів, клієнтів, а іноді й правоохоронців або тих, хто так себе називає. Та бізнес процвітає, і не лише вздовж доріг, а й в інтернеті. Замовити дівчину на будь-який смак і гаманець – жодних проблем. Зараз є різноманітні масажні салони, чоловічі клуби і так далі, де нібито під таким покровом танців або розваг реально функціонують борделі. Є просто безліч агентств, які пропонують організовані секс-тури. Мінімальна вартість години – 300 гривень, максимальна – кілька тисяч. Елітна версія, ескорт-послуги та спеціальні чоловічі клуби, які спокійно працюють навіть у середмісті столиці. Центр світового секс-туризму – саме так дедалі частіше називають Україну. За приблизними підрахунками, проституцією у нас займаються до 80 тисяч осіб. За утіхами сюди їдуть звідусіль, та й українці часто замовляють послуги інтимного характеру. Це відносно дешево, доступно і покарання символічне, та й не для всіх. Під кримінал підпадають лише сутенери і утримувачі борделів. Покарання – кілька років тюрми. Для секс-працівниць – тільки штраф. Максимально до 255 гривень для самої проститутки. Для того, хто її услугами пользується, або його, допустимо, взагалі ніякої відповідальності нету. У Швеції, як і у Франції, Норвегії, Канаді та Ізраїлі, навпаки, передбачене покарання якраз для клієнтів. І завдяки цьому кількість тих, хто задіяний у секс-індустрії, вдалося значно скоротити. Якщо ви хочете замовити проститутку, це штраф або навіть рік тюрми. В нашій країні в середньому від 1000 до 2000 осіб залучені до проституції. З ухваленням закону про заборону купівлі секс-послуг не було зафіксовано жодного випадку насильства стосовно жінок, які працюють у цій сфері. Жодного вбивства жінки. Аліна вже не приховує ні обличчя, ні біографії. Вона колишня секс-працівниця. 8 років дівчина продавала своє тіло. Я жила абсолютно какой-то отдельной жизнью. Я жила по ночам, немного с кем общалась, потому что люди не общались со мной. Сейчас я профессиональный психолог, я занимаюсь исследованиями. Нині Аліна допомагає таким, як сама. Я сталкивалась с большим количеством насилия, сталкивалась с сутенерами, которые никого не защищают и берут деньги. Мне было страшно очень часто там находиться в помещении с другими людьми. У меня были последствия именно из-за этих нападений. Дівчина переконує, шведська модель із покаранням клієнтів тільки загострить ці проблеми. Поліцейським придется ловить клієнтів.
Для этого они поедут к секс-работнице, будут давить на нее, чтобы она клиента этого им сдала. Она будет сопротивляться, поэтому, скорее всего, ее будут бить. После того, как они поймают клиента, клиент вернется к секс-работнице, потому что это административная ответственность, и, скорее всего, будет мстить. Алина, как и Маша, пропонуют піти іншим шляхом. Я за то, чтобы легализировали эту работу. Легалайз існує в Нідерландах. Вулиця червоних ліхтарів в Амстердамі доволі популярна серед туристів. І не тільки. Секс-індустрія не підпадає під заборону також у Греції, Австрії, Швейцарії і Німеччині. Але у противників узаконення чимало аргументів. Не відбулось покращення в плані збільшення оплати податків. І от теза про те, що всі жінки чи чоловіки в проституції підуть і завтра стануть ФОПами, це неправда. Люди не готові піти і публічно заявити про те, що я займаюся такою роботою. В Україні кілька разів намагалися легалізувати проституцію, та законопроекти один за одним із тріском провалювалися. Україна взяла на себе низку зобов'язань, в тому числі ратифікувавши конвенцію по протидії торгівлі людьми. Ці зобов'язання, вони абсолютно ніяким чином не корелюються з легалізацією проституції. Суспільство має визнати, що люди, які сьогодні є в проституції, це особи, які є фактично у 80% випадків жертвами торгівлі людьми. Легалізувати чи ввести покарання для клієнтів, що краще, питання на яке, навіть юристи не мають відповіді. В проектах говорят о том, что создание определенных мест, где будет проверяться там здоровье тех жриц, которые будут там находиться. Но как это все будет происходить? Не будут ли эти нормы мертвыми? Уголовное наказание для клиента, который пользуется услугой проституток, оно может быть эффективным. Но тоже только лишь тогда, когда клиент, так называемый, будет знать, что наказание неизбежно. Альтернативным шляхом пішли в Америці. Єдина територія тут, де робота нічних метеликів легальна, це срібний штат Невада, до якого належить і знаменитий Лас-Вегас. Але в місті гріха борделів немає. Закон дозволяє відкривати їх лише в маленьких містечках, таких як цей Крістал, звідки до Вегаса 80 миль. Це справжнісінька провінція, і дім розпусти тут чи не єдина цікавинка. Так, Невада – єдине місце в Америці, де моя робота легальна. Добрий старий Захід, знаєте. Лідія своєї професії не приховує, навпаки, вказує на візитівках і є членом профспілки. Каже, вулична проституція тут поза законом, а от її бордель навіть ліцензію має. Їдуть до неї з сусідніх штатів. Там, де проституція заборонена, карають не дівчат, а тих, хто до них звернувся. Приміром, примусово відправляють до психолога. Утім, все це тільки в теорії. В будь-якому стрибарі Америки красуні запропонують не тільки танець, а й інтим. Оплата цілком легальна через касу. Ось тільки це гроші за ескорт. Яким шляхом піде Україна, поки питання. Тим часом Маша і не чекає на відповідь. Вона вже зробила свій вибір. І поки це траса. Я хочу, щоб дитина потім училась. Може, їй повезе більше, ніж мені. Олена Зоріна, Дмитро Анопченко, Оксана Сергієнко, Сергій Килимник та Володимир Дєдов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». В Україні новий представник Сполучених Штатів. Тимчасовим повіреним став Вільям Тейлор. Дипломат добре відомий в нашій країні. Він уже працював у Києві, був послом США за часів президента Ющенка. Ось тепер повернувся. Скільки пропрацює у новому статусі, наразі невідомо, але вже можна сказати, що Тейлор не витрачатиме часу на ознайомлення зі справами. Він завжди підтримував контакт з українцями. А от почав свою роботу в Києві Тейлор з неприємного. Посольство США також стало жертвою низки замінувань, хоча і фейкових, та від того однаково не менш моторошних. В Україні десятки повідомлень щотижня про замінування аеропортів, вокзалів, установ торговельних центрів, тепер навіть дип-установ. Хто за цим стоїть та чи є реальною ця загроза, довідувався Ігор Левинок. Сирени, евакуація людей, метушня і переполох. Ми в шокі. Просто все в шокі. Українські міста лихоманить від постійних замінувань. Ну, дитина маленький, в одних трусиках. Позвонили батьки, сказали, забирайте дітей.
Це Миколаїв. Цього тижня поліція та рятувальники тут буквально падають із ніг. Щодня обстежують по кілька десятків об'єктів. Уже третій день телефонні терористи заміновують усі дитсадки міста. Тяжело прийняти одразу рішення, тому що паніка, це, зрозуміло, людський фактор срабатує. Вот. За 7 минут мы эвакуировали, были оповещены все сотрудники. Детки в это время они уже пообедали, они лежали в кроватях. Роздягнених і сонних дітей із ясел виводять на вулицю. Батьки зриваються з роботи, аби забрати додому малюків. Ужас. Ну, это ненормально. Ребенок в трусиках, вот как сейчас домой ехать? Під прицілом злочинців було все місто. Житлові будинки, аеропорт, церкви, зоопарк і усі лікарні. Медики виносили на вулицю лежачих. І жодне з цих псевдозамінувань не підтвердилося. Поліцейські зобов'язані у будь-якому випадку, у разі отримання такого повідомлення, провести ретельне обстеження, евакуацію людей. Луцьк – обласна клінічна лікарня. Ситуація аналогічна. Персонал і пацієнти на вулиці, будівля оточена, працюють вибухотехніки та кінологи. Робота установи призупинена на кілька годин. Харків, Житомир, Рівне та Львів – заміновані університети. Про можливі теракти мінери повідомили ректоратам електронними листами. Тисячі студентів евакуйовані. Затруднений рух автотранспорту і дуже багато проблем створено для інфраструктури міста. Вибухонебезпечних предметів не виявлено, вибухівки не знайдено. Версій немає. Я не думаю, що це наші студенти. Я думаю, що це, мабуть, скажімо так, чиясь ворожа акція за межами нашої держави. Та чи не найбільше від віртуальних терористів потерпає столиця? Щодня сотні повідомлень. Київський окружний адміністративний суд. Тут під час знімання одного із сюжетів ми теж потрапляємо в пригоду із фейковим замінуванням. А куди ви всі виходите? Можете пояснити? Відомлення про замінування. А коли воно надійшло? Ну, ми не знаємо. Не знаємо, нам зараз повістили всім покинути приміщення. Разом з усіма покидаємо приміщення суду. На місце прибувають вибухотехніки, карета швидкої. На подвір'ї штовханина і високий ризик потрапити під колеса якогось дорогого позашляховика. Події почали розвиватися по несподіваному сценарію. Щойно хтось зателефонував і повідомив про замінування суду. І ось ви бачите, як працівники суду на таких автівках поспішно евакуюються. Вибухівку традиційно не знайшли. Це приходить в виді сообщень, в електронному виді і перечень адресів. Ну, максимум, який був, це около 300 об'єктів. Вибухотехнічне управління столичного главку поліції. Це звідси екіпажі швидкого реагування їздять на усі виклики замінувань. У штаті управління лише 18 людей. Ми можемо з утра виїхати і приїхати там на наступні сутки, десь в обід, поки там не відпрацюємо, ми не витягуємо. А тому на нестратегічні об'єкти вирішено відправляти звичайні поліційні екіпажі. Адже, окрім виїздів, на фейкові замінування вибухотехніки повинні знешкоджувати реальні смертоносні пристрої. А таких теж вистачає. Йде поток з востока, тротил, гранати, запали, електродетонатори. Та поліцейські останнього місяця захлинаються від шквалу фейкових повідомлень. Масова хвиля хибних замінувань за добу до поліції може надійти від десятка до кілька сотень хибних викликів. І поліція мусить на кожен із них реагувати. І ось поки ми тут працювали, надійшло повідомлення про замінування одного з об'єктів. І група реагування ось прямо зараз має вирушати на місце. Замінували нібито один із готелів. Як і всі попередні, це повідомлення теж виявилося дезінформацією. І по кожному такому виклику правоохоронці відкривають кримінальне провадження. Злочинцям загрожує до 8 років в'язниці. Від початку року поліція знайшла таких 11. Та люди, які, скажімо так, совершають такі діяння з якихось мстительних побуждень. То есть, во-первых, либо насолить, причинить вред, вот просто так вот, ради интереса, совершить зло, либо кому-то отомстить.
Есть еще один небольшой сегмент, подчеркиваю небольшой, это не больше 10% всех звонков, это попытка заблокировать деятельность какого-то учреждения. Психолог Інституту судових експертиз Юрій Ірхін каже, такі сплески активності телефонних терористів завжди мають підґрунтя. По моєму глибочайшому убеждению, сплеск последнее время это, ну, с такими, скажем так, проколами в кавычках в деятельности правоохранительных органов. Смерть, гибель мальчика, который погиб под пулей. То есть, ну, общество возмущено. Каким образом еще можно этим, скажем так, условно негодяям, полицейским отомстить? Давайте вот отомстим вот таким образом. Опять-таки, я четко наблюдал всплеск вот такой вот активности, террористической телефонной активности, когда были Авдіївські события. Натомість заступник керівника Нацполіції В'ячеслав Аброськін стверджує, левова частина брехливих повідомлень надходить із Росії. Більшість таких електронних листів реєстрували з поштового сервісу із IP-адресою, яка належить російському товариству. Зазвичай 99% таких повідомлень – фейк. Утім, ризик теракту є. Харків. Інформація про замінування станції метро. СБУ затримує людей при спробі закласти бомбу. Злочинці зізналися, діяли за вказівками із Росії. Наші спецслужби та поліція здатні відстежити і піймати телефонних терористів, якщо вони перебувають в Україні. І, до речі, більшість із них отримують реальні ув'язнення або ж чималі штрафи. Ігор Левинок, Марина Михайловська, Сніжана Сидорук, Олексій Шматов, Олексій Уманський, Микола Василюк. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Леонід Кучма сьогодні зустрівся з послом Італійської республіки в Україні. Говорили передусім про Мінський процес. Нагадаю, Кучма очолює українську делегацію у тристоронній контактній групі у Мінську. Посол Італії привітав згоду Кучми працювати в цьому напрямку. А другий президент України зі свого боку докладно окреслив пріоритети України в цих переговорах. Зосередилися на безпекових і гуманітарних питаннях. Сьогодні у Краматорську відбувся форум миру. Юрій Бойко та Наталія Королевська представили команду кандидатів у депутати в мажоритарних округах Донеччини. Усі подробиці у нашому сюжеті. Представники органів місцевого самоврядування, громадські діячі та підприємці. Всі вони зібралися сьогодні на форумі миру. Тільки об'єднавшись вместе всім Донбасом, ми зможемо сьогодні побідити. Це сьогодні для нас унікальний шанс і унікальна можливість. Потому что каждый из вас в этом зале, каждый, кто нас сегодня видит и слышит, каждый человек, который сегодня вместе с нами объединился, это послы мира. Посли міра в нашій країні. Говорили на форумі про те, як повернути стабільність, захистити людей та відродити Донбас. Ми повинні зробити все, щоб в парламент прийшли чесні, порядочні люди. Которая понимает, что для того, чтобы был мир в стране, надо делать конкретные действия, а не просто говорить. Мы идем на выборы парламента с теми же целями и задачами, с которыми мы шли на президентские выборы. У нас с вами понятная задача. Мы за то, чтобы в стране был мир. Мы за то, чтобы были политические переговоры со всеми враждующими сторонами. Ми за те, щоб була закінчена війна дипломатичним путем. По мажоритарних округах, підкреслив Бойко, поліціла висуває 12 кандидатів. По кожному избирательному округу є кандидат. І кандидат, який є місцевим чоловіком в основному, який знає проблеми, який нікуди потім не уїде, який буде займатися цими округами, займатися людьми, допомагати їм. І люди їх знають. Это дает нам уверенность в том, что люди поддержат наших кандидатов. Я на это рассчитываю. И мы рассчитываем, что сформируем в Донецкой области команду, которая будет отстаивать интересы жителей Донбасса не на словах, а на деле. Також під час робочого візиту у Донецьку область опозиційні депутати провели зустрічі з колективами Слав'янського машинобудівного заводу, який постраждав під час бойових дій, і Слав'янської ТЕС. У нас була в останнє час проблема серйозна – це топливо. Ну, сейчас поставки топлива стабилизировались, и я уверен в том, что мы в осенне-зимний период 19-20 годов войдем уверенно. Это знаковый для области объект, потому что вот он и Углегорская ТЭЦ это остались два энергетических объекта, которые обеспечивают снабжение всей Донецкой области. Ну, я имею в виду подконтрольной Украине. И, безусловно, объект требует повышенного внимания, объект требует инвестиций, объект требует участия государства.
в его работе проблемы, безусловно, есть. Конечно, надо понимать, что снабжение углем должно быть организовано очень четко, потому что если, не дай бог, будет перебои с углем, то это почувствуют все жители Донецкой области. Анатолій Рибальський, Віталій Сергеєв. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Щодня оновлюються і дані соціологічних опитувань щодо перевиборів до Верховної Ради. За повідомленням Центру Соцес, до парламенту потраплять так само 5 партій, але показники їх підтримки дещо змінилися. На першому місці в опитуванні – «Слуга народу». Цю політсилу підтримали майже 48% респондентів. Друге місце в опозиційної платформи «За життя» рейтинг збільшився до 12,4%. Партія Петра Порошенка «Європейська солідарність» на третьому місці. У неї майже 9%. Батьківщина Юлії Тимошенко на четвертому місці в опитуванні теж отримала трохи менше, як 9% голосів. П'ятою силою став «Голос» Святослава Вакарчука – майже 7%. Інші політсили поки не долають прохідного бар'єру в 5%. Приміром, підтримка партії Ігоря Смишка «Сила і честь», за даними соціологів Центру Соцес, дещо знизилася, тепер близько 4%. Опозиційний блок набрав би менше як 2%. Наголошу, це результати серед тих, хто піде на вибори і вже вирішив, за кого голосуватиме. Зокрема, про передвиборчі тенденції йтиме розмова сьогодні у спеціальному проєкті «Подробиці вибору» з Олексієм Фадієвим. Він розпочнеться трохи згодом, одразу після реклами, а ось «Подробиці тижня» на цьому завершуємо. Побачимось з вами наступної п'ятниці.